День добросусідства, який щороку проходить на українсько-словацькому кордоні в міжнародному пункті пропуску «Малий Березний Убля» – яскраве свідчення тісних українсько-словацьких відносин на регіональному рівні. Свято розпочалось із офіційних привітань українських та словацьких чиновників. Я щиро дякую гетьманам Словацької Республіки, які говорили теплі слова до Закарпаття. Ми розвиваємо нашу дружбу вже не перший рік. Це історично нам дано те, що ми живемо на кордонах. І я переконаний, ми прийдемо до того часу, коли кордонів між нами не буде. Після цього керівники Закарпатської області, а також голови Прящівського та Кошицького самоврядних країв урочисто підписали протоколи до меморандуму про співпрацю між трьома краями. Меморандум чинний до травня 2018 року та передбачає тісний обмін досвідом у різних сферах життя. Передбачає в транскордонному співробітництво, в економічному, в всіх сферах то, що має бути між сусідами добрі і нормальні, і добросусідські відносини. Цьогорічний день добросусідства відбувся в дусі безвізового режиму, який незабаром вступить в дію. Його згадували як українські, так і словацькі партнери. Зокрема, останні наголосили на важливості безвізу для українців та закарпатців, зокрема. Адже це покращить міжнаціональні, а в багатьох випадках і родинні зв'язки по обидва боки кордону. Такий день добросусідства проходить вже 16-й раз. Він дуже потрібний обом сторонам, адже із входженням Словацької Республіки до ЄС та Шенгенської зони Україну відокремив кордон. Однак позитивно, що в цьому році запровадження безвізового режиму для українців дасть змогу полегшити перехід словацько-українського кордону. Після офіційної частини розважали публіку фольклорні і танцювальні колективи Закарпаття та Словаччини. Вся ж територія пункту пропуску перетворилася на великий фестиваль, де кожний район представляв свої традиції. Представляє традиційні наші страви Перечинщини, якщо ви бачите, і традиційний наш фольклор Перечинського району. Справа в тому, що у нас на Перечині, ви знаєте, є і словацька громада. Тому нам ці зустрічі дуже близькі. Ви знаєте, що у нас в Турі-Реметі словацька громада сильна, і в Перечині є словацька громада. Ви знаєте, що в минулому році в нас проходили словацькі зустрічі також. Тому нам це все дуже близько, і ми представляємо не лише українську, так би мовити, традиційну і кухню, і фольклор, а й частинку Словаччини, яка живе в нас на Україні. Окрім підписання угод про співпрацю на обласному рівні, підписано дві партнерські угоди і між населеними пунктами Закарпаття і Словаччини. Підписи під ними поставили голови та старости сіл.